До початку повномасштабної війни в Україні проживало близько 260 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. З них станом на лютий 2022 року 130 тисяч людей щодня приймали терапію. Про роботу з ВІЛ-позитивними людьми після 24 лютого розказує соціальний працівник проєкту HealthLink Роман Кузьменко. Були складності, не знали, що буде в перший місяць. Приходилось находить коммуникацию, потому что логистика была нарушена, новая почта. Даже вплоть до того, что Кировоградские районы, сложно было передать терапию, то есть то, что она сказала, передавали машинами. Дальше поставки, логистика наладилась, то есть особых таких как бы сложностей в работе не было. Медучреждения как тестировали, так и тестируют, то есть с этим особых сложностей, так как Кировоград является опорным пунктом, то сложностей не было. Много людей с регионов бойових действий, то есть ближайші регіони приїжджали просто в Кіровоград для лечення. З 90 з лишком тисяч переселенців, які знайшли прихисток на Кіровоградщині, більше сотні ВІЛ-інфікованих. Необхідними ліками забезпечені всі, говорять в благодійній організації «100% життя» Кропивницький. На щастя, завдячуючи фахівцям центру СНІДу, вони правильно розрахували розрахунки, яка кількість потрібно АРТ-препаратів, тобто для лікування ВІЛ-інфікованих. Тобто ми були забезпечені повністю препаратами, як для жителів Кіровоградської області, і також могли допомагати і переселенцям. Актуальним питанням в умовах війни стала наявність позитивного ВІЛ-статусу серед мобілізованих. Люди з ВІЛ вважаються непридатними до військової служби у мирний час. Проте під час воєнного стану рішення щодо кожного мобілізованого приймається індивідуально. Згідно статті 5 положення про військово-лікарську комісію, ВІЛ-інфікована особа, яка не має якихось опортуністичних хвороб, тобто ВІЛ в неї протікає безсимптомно, має бути обмежено придатна до військової служби. ВІЛ-позитивні мобілізовані мають пройти обстеження, яке визначить, чи придатні вони до військової служби. Людина, яка не хоче йти воювати, щоб донести це до комісії, вона повинна принести безліч довідок. Ну, безліч – це насамперед від інфекціоніста з свіжими аналізами на вірусне навантаження. Крім того, лікар пише, чи є в неї якісь супутні хвороби, можливо, навіть хронічні. За цих підстав особа знімається з обліку. Проте, констатує Юлія Чабанюк, в умовах війни чимало людей з ВІЛ хоче захищати Україну. Є такі вперті ВІЛ-позитивні, які вирішили все-таки захищати нашу державу, і вони наполегливо все-таки вступили в Збройні сили України. Я не говорю про те, що вони там на першій лінії бойових дій, вони можуть бути і на другій, і на третій. Попри війну та пов'язані з нею труднощі, представники благодійної організації закликають ВІЛ-позитивних людей не нехтувати терапією. Адже завдяки ній в Україні вдвічі зменшилась кількість смертей, спровокованих інфекцією. А тим, хто бажає дізнати свій ВІЛ-статус, радять пройти тестування у найближчому кабінеті довіри чи замовити тест інтернетом. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.